членів вболівальники фан-зони та Україна вперед. Вдруге в історії наша футбольна збірна потрапила на Євро. Мільйони вболівальників у всьому світі. Ті, хто не потрапив у Францію, прикуті до телевізорів удома, у барах чи у фан-зонах. Думки з приводу запитали хмельничан, чи вболівають вони за нашу збірну та де дивляться матчі. Буду дивитися вдома з удовольствием, як завжди, з півом і з рибкою, і чіпсами. Буду дуже сильно переживати. Надіюсь на перемогу і надіюсь, не підведуть. Я не прихильник футболу. Вдома. Не тільки коло України, бо нема змоги дивитися. І війна витісняє чемпіонат Європи, розумієте? Раніше я вболював, все дивився, зараз більше війна, душа болить за фронт. А тут вже тільки збірну дивлюсь. Можливо, прогнозуєте якийсь рахунок? Ну, 2-1, можливо, дай Бог. Кажу відверто, ну, футболом не дуже увлікаюсь, тобто, ну, не буду. Буду, своїх підтримуємо завжди. В будь-якій ситуації, який би результат не виявився, якби вони не зіграли, ми завжди за своїх. Чи прогнозуєте, можливо, якийсь результат, з яким вони виграють? Чи можливо, ні? Ну, будемо надіятися, що вони виграють. Вони показують себе з кращої сторони. І будемо надіятися, що воно так і станеться. Що наші футболісти, ми їх підтримуємо і вони покажуть кращий результат. Не пропускається таке. Всі матчі до єдиного. А прогнозуєте, можливо, якийсь рахунок сьогодні? 2-0 Україна виграє. Буду дивитися матч Україна-Польща 21-го. П'ємо чай і дивимося футбол. Які, можливо, прогнози даєте на сьогоднішню гру? Не знаю. Не можу сказати. Буду вдома дивитися, звісно ж. Скільки я знаю, скільки я бачу в нашому місті, скільки я ходжу, дивлюся, то фан-зон нас немає зовсім. Абсолютно, хіба що в якихось невеликих кафе, пабах, там можна подивитися футбол на проекторі або на плазмі. Зробити біля дитячого світу великий екран, щоб збиралися люди, там зробити якісь скам'єчки, лаунж-зону. Я думаю, що це буде користуватись гарним попитом. Можливо, якісь прогнози робити на сьогоднішню гру? Ну, сьогодні Україна має виграти в Ірландії, тому що Ірландія футбольна країна нижчого класу, ніж Україна. По рахунку, я думаю, буде 2-1, 3-1, 2-1, 3-1, 2-0. Такі от прогнози.